На моє переконання, яке базується на попередньому аналізі окремих положень чинного законодавства, усі складені протоколи про вчинення адмінкорупційного порушення, передбачено частиною першої статті 172.3.6 Кодексу України про адмінкорушення, та усі судові рішення щодо колишніх сільських голів та інших посадових осіб місцевого самоврядування, які на чиїсь неправедну думку або на чиєсь злісне замовлення, нібито не своєчасно подали декларацію, є, м'яко кажучи, помилкою, яку ще можна виправити. Даруйте за білетристику. Я вже по-іншому не можу. Висловлюю друге, висловлюю припущення, що владні інституції, не маючи можливості і підстав показати успіхи у боротьбі з корупцією, бажаючи мати лице перед західними сусідами, розпочали кампанію окозамилювання, притягаючи до відповідальності явно не корупціонерів, за надуманими звинуваченнями, які, як бачимо, не підтверджуються навіть тими нормами, на які спираються автори протоколів. А тому варто задуматися, чи треба організовувати зараз терор щодо тепер уже не працюючих осіб, які перейшли у стан просто незахищених або малозахищених. Тих людей ніхто не захистив, і тому я хочу йти до суду. Третє, причин таких дій подій в нашій області може бути декілька. Це вже припущення. Серед них, наприклад, владна команда під умовно алегоричною назвою ФАС щодо попередників, яка могла виникнути з багального бажання вислужитися перед кимось, чи подати комусь належні, чи навіть високі показники у плані боротьби з ненависною корупцією. Хтось дав команду. Друге, іншим, хоча й малоймовірним прикладом, може бути хіба що елементарне нерозуміння чи незнання закону, в що я мало вірю. Але якщо брати останню тезу, то стосовно цього можна пригадати безсмертні рядки Тараса Шевченка. Якби ви вчили так, як треба, то йому